рахуйте, хто там. Перепрошую, шановні односельчани, по-перше, яке законне основання цих зборів? Я тут дуже всіх поважаю, виріс дитинства, тут мої батьки, друзі, рідні, родичі. А я підходю, хто мене знає, підійміть руки, попитайте, хто я такий. Підійміть руки, хто мене знає? Всі мене знають. Так, а дивіться, я підходжу до столу, мені дають якийсь папірець, не перевіряючи мені особисті документи, а може я взагалі громадянин Росії, там, Молдові або Євросоюзу, і прийшов на ці збори. Я всіх поважаю, кожну людину, це власний вибір, ми живемо в незалежній державі. І тому я, нехай люди обирають те, що вони вважають краще для свого майбутнього, але ці збори мають бути проведені пізніше, тому що отак як люди зібрались, невідомо хто, де, як, відки. Нехай прийдуть з паспортами України, зареєструються, покажуть місцеву приписку, вони там зі зірки чи їм приїхали з Любополя чи з Одеси, невідомо відки. Дякую всім! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Збори недійсні! Збори недійсні!